Спершу закидували окопи нашої піхоти безкінечними атаками гарматного м'яса, переважно так званих вагнерівців. Тепер прийшли професіонали. Вони намагаються проводити штурми за усіма канонами армійської науки. Утім, ефект однаковий. Так розповідають бійці 54-ї бригади, які тримають позиції на одній з гарячих точок Донеччини. Наші фронтові кореспонденти Ольга Калиновська і Сергій Клименко добралися до самого нуля і підготували наступний репортаж. Густий туман від самого ранку огорнув поля Донеччини. Через погану видимість артилерія росіян мовчить. А це значить, що можна відносно спокійно доїхати до позицій піхоти. Це я. Цією дорогою, де і танки не пройдуть, майстерно викручуючи кермо, летить Сергій. До Великої війни далекобійник. Нині найкращий, певне, водій на цій ділянці фронту. Привезти їжу, воду, БК, змінити людей на позиціях, вивезти поранених. І все це під ворожими обстрілами. Всім страшно. Ну, їхати ж треба. Люди хочуть і їсти, і попити, і забрати 300-х треба. І дуже рідко. І лучше, щоб такого і не було, і 200-х треба забирати. Ви навіть 200-х? Все. І бревна завозимо, і все завозимо. Було таке, що виїжджав у 5 часов вечора, а вертався в 10 часов. Ну, їдеш, застряєш, откапуємо, їдемо. Ми все одно їдемо. На цих позиціях працюють зв'язківці. Ми приймаємо зв'язь з інших позицій віддалених та передаємо їх далі на наступні позиції. Зв'язок на передовій – це життя. Тож, якби не глушили його ворожі реби, бійці знаходять можливість передати інформацію. Десь неподалік чути стрілкутню. Мабуть, провокація, кажуть бійці. Рашисти виманюють армійців на бій, щоб засікти та накрити вогневі позиції. Більше тижня тому, каже Сергій, в окопи навпроти зайшла нова ротація. Тактика ворога змінилася. Раніше на штурм йшли голі-босі, без артпідтримки вагнерівці. Людей вони не жаліли. Тобто просто людей кидали на убій. От у нас позиція, якщо там подивитися з позиції за бруствер, до сих пір валяються. Тобто покидали, відступили, своїх покидали, пішли. От вони зараз лежать, ніхто їх не забирає, нікому вони не потрібні. У нас розвідники, коли брали полонених, то взагалі вагнера були звичайна курточка, 4 магазини в кишенях і автомат. Все, більше немає нічого. Ні захисту? Взагалі нічого. Тобто 4 магазини, автомат, все. Нині все інакше. Проламувати позиції оборонців намагаються за класикою. Спершу артпідготовка, далі ворожа піхота. Не з вагнерівців. Але пробити незламних на цій ділянці фронту не вдається. Наша арта працює занадто професійно. Тобто і міномет, і ті ж самі топори. Ну, в принципі, не підпускають, тобто вони тільки починають видвигатися з позиції, відразу включається наша арта. Постійно працює аеророзвідка, тому, в принципі, на даний момент тут у них без варіантів. Старенький Д-30, який майже 60 років, вік не заважає щодня мінусувати ворожу піхоту. Жива сила росіян – нині головна ціль цих богів війни. Працювали по неукритій піхоті, тобто штурмова група, яка намагається зайти на наші позиції. Це вже інша ділянка фронту, де ворожа техніка на горизонті майже не з'являється. Тут росіяни воюють, як у Другу світову. Метод Жукова. Массированное наступление людей. Это Ахмат, это вагнеровцы. Очень много было Вагнера. Сейчас почему-то стало поменьше. Может, кончается. Сейчас появился Ахмат. 6-й полк казачий. Подразделения такие. Суны ворог со всех направлений. Но безуспешно пока что. Единственное, он имеет небольшой успех в стороне Солидара. Но я думаю, мы это все скоро исправим. Саме так, закидаючи армійців тілами, рашисти продавили Солидар, щогодини наступаючи новими і новими групами. Більшість цих груп і досі лежать у полях Донеччини. У нас тоже был такой период в осени, в начало зимы, когда просто каждые 2-3 часа шла группа 15-20 человек в том же направлении. И было такое, мы уничтожали одну группу, в то же место шла другая, было впечатление, что они даже не инструктированы и не понимают, что вот в этом месте группа уже одна погибла. Они то идут туда же, с той же настырливостью. Я думаю, больше не думаю, а знаю, потому что у нас были пленные. Тактика такова. Им ставят задачу выдвинуться, занять вот это место и хоть умри. Назад пути нет.
В полях окупанти кидають не лише тіла своїх солдатів, а й броню. Ці 2 танки російські, трофейні, щойно з ремонту. Гарна зброя, каже кочівник. Один летить на вогневу майже як куля, бо має двигун від Т-90 потужністю у 1300 кінських сил. Ця машина краще їде, так як свіжі стволи, тобто вона може набагато більше вистріляти, краще вся система, яка є, вона просто оновлена і більш витривала в боях. Я розігнав його там до 70 кілометрів. Далі вже страшно було. Другий Т-72Б3 оснащений тепловізором. Можна працювати вночі. Обидві машини майже нові – 17-го та 18-го років випуску. Всередині все в цифрі. Хоча найбільша їхня перевага – посилена броня, що дуже важливо для цих танкістів, які дивляться ворожій піхоті в очі. І це не просто красива фраза. І ми стріляємо так, щоб їх було видно, як їхні перелякані обличчя. Тобто при наведенні це до 3 кілометрів, а ми стріляємо з 30-40 метрів. Таке завдання. Тобто, при штурмі позиції, тобто остання операція, коли відбували, верніше йшли в наступ на одну позицію. Тобто був наказ, коли закінчились БК, тобто командир танку і командир батальйону віддав наказ просто роздавити ці окопи і закопати живцем решту особового складу ворога. Все, що було зроблено. Нині обидва танки на бойовому чергуванні. Якщо піхоті знадобиться підтримка, ці приручені армійцями російські ведмеді, в народі мішки, миттю вилетять на передову. Давити та знищувати російську піхоту, яка непрохано прийшла на українську землю. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал. Для того, щоб дивитися нас частіше, не пропускати новини, інтерв'ю і спецпроєкти, зробіть 3 простих кроки. Підпишіться на YouTube 5, лайкніть, напишіть коментар. Для вас це секундна справа, а для нас просування в YouTube-просторі на вищі щаблі. Зробімо разом аудиторію 5 справді великою.